Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. З вами я, ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. На Бережанщині волонтери роблять ремонт в мисливському палаці Потоцьких, де мають відкрити геріатричний центр. У селі Зелене Гусятинського району погасили марку до 150-річчя з дня народження держсекретаря пошти ЗУНР Олександра Пісецького. 110 картин написали художники під час всеукраїнського пленеру, який відбувся в Заліщицькому районі. П'ять волонтерів всеукраїнського проекту «Будуємо Україну разом» допомагають робити ремонт у будинку в селі Рай на Бережанщині. Там мають відкрити геріатричний центр, розповіла представниця Бережанського карітасу Ольга Бердадин. Хлопці та дівчата роблять ремонт у трьох кімнатах, де буде кухня, їдальня та кімната для відпочинку. На матеріали витратили більше 20 тисяч гривень. Це благодійні внески. Більше про це далі у сюжеті. Це майбутня кімната для відпочинку. Тут волонтери розпочали шпаклювати стелю. Зовсім не важко, це мотивуюче. Нас підтримує наш майстер, дуже хороший, нас всього навчає, тому це не є важко. Допомагає дівчатам майстер проекту «Будуємо Україну разом» Сергій Костюк. Чоловік каже, зараз стіни готують до фарбування. Зараз стіни поштукатурені, якби сірим кольором таким, і воно знаходиться в такому сипучому, грубому стані. Ми їх шпаклюємо, щоб стіни були гладкі, ідеально рівні. І далі буде йти покраска. Це перша кімната для відпочинку, ми вже майже її закінчуємо. Потім ще раз повторно пройдемо і будемо займатися іншим. Також в приміщенні оновили систему опалення. Тут дуже був слабий поток води від того будинку, і нам довелося встановити допоміжний насос, щоб нам додавало давлення на систему, щоб було і душ, і так само, щоб у котлі було давлення для системи. Також довелося трохи котел ремонтувати, бо його ніхто час від часу не ганяв, би не вмикав. Система трохи була застаріла. Зараз працюють всі батареї, всі поверхи, приміщення повністю отаплюється, а також цей котел гріє нам теплу воду в душ. Бережани – 59-те місто, де волонтери проекту «Будуємо Україну разом» допомагають ремонтувати приміщення, каже волонтерка Ганна Іванова. Почали діяти в 2014 році. Ми почали спочатку на сході то робити, допомагати сім'ям, просто облаштовувати домівки, щоб їм було куди повернутися. А потім ми зрозуміли, що не тільки сім'ї на сході потребують допомоги, але й вся Україна. І з того моменту, десь 2016 року, ми почали їздити по всім областям України. Я сама з Кривого Рогу, до нас приїжджають з Харківщини, зі Львовщини, з Закарпаття, з Одещини, дуже багато. За 5 років у нас побувало понад 2500 унікальних волонтерів. Будинок, у якому зараз триває ремонт, знаходиться на території мисливського палацу Потоцьких. У ньому колись жила прислуга. Ідея відкрити у цьому приміщенні геріатричний центр належить Бережанському карітасу. Оскільки там верхній корпус, він вже наполовину зроблений з ремонтами, ми думали, давайте ми ще доробимо ремонти і втілимо цю ідею. Звичайно, це все волонтерськими засадами, і силами, і коштами, і ярмарками різними, які ми організовували. В будинку ми можемо приймати житлових місць до 20. Це спокійно, з великим комфортом, тобто може по двоє чоловік жити в одній кімнаті. Ми плануємо, що люди будуть жити наверху, а на низу будуть більше займатися такою, буде столова, їдальня, кухня, така світлиця, де вони будуть разом проводити час. Волонтери проекту «Будуємо Україну разом» працюватимуть у Бережанах до 19 жовтня. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. 63 військовослужбовців звільнилися з військової частини 3028 Національної гвардії України на Вінниччині. Серед них тернополянин Ігор Колинич. Про це розповів заступник командира частини по роботі з особовим складом Віталій Соколюк. Окрім внутрішньої служби, солдати залучилися до охорони громадського порядку під час масових заходів, а також охорони порядку поза межами пункту постійної дислокації у Києві і Одесі.
Львів'янин Василь Савка сьогодні звільняється в запас з лав Національної гвардії України. Півтора роки проходив строкову службу у військовій частині 3028, що в місті Калинівка. Хлопець говорить, до військомату призвали весною 2018-го. Одразу пройшов медичний огляд і пішов служити. Мені сказали, там дуже гарна фізична підготовка, бо я займався спортом не так на гражданці. Я захотів туди піти. Я сказав, беріть мене, я хочу служити, я буду служити. Я сам по освіті медик, фельдшер. Я багато прослужив у санчасті і в роті служив. Я планую далі, так і працював у себе в дитячій лікарні, піти на курси масажу і працювати далі по тій сфері. Ігор Кулинич до 8-го полку оперативного призначення був розпреділений з Тернополя. Сьогодні востаннє виконує військові команди та прощається із бойовим прапором. Я не жалію, що попав в армію. Час пройшов весело. Буду, звісно, скучати за цим. Планую приїхати, відпочити і працювати за фахом. За фахом я автослюсар. Загалом з частини 3028 звільняється 63 військовослужбовці. 52 уже звільнені, каже заступник командира частини по роботі з особовим складом Віталій Соколюк. Це всі військовослужбовці, які були призвані навесні минулого року та відслужили півтора року. Військовослужбовці в частині залучалися до виконання всіх завдань, окрім одного – це залучення до виконання завдань в зоні операції об'єднаних сил. Кращих солдатів командування частини нагородило грамотами. Опісля військовослужбовцям дають останню команду. Струнку. Підіймають державний прапор та відпускають додому. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. На Тернопільщині погасили марку до 150-річчя з дня народження держсекретаря пошти Західноукраїнської республіки Олександра Пісецького. Захід відбувся в селі Зелене Гусятинського району, де похований Олександр Пісецький. Захід розпочався з молебні на могилі родини Пісецьких. Службу відправив отець Андрій Карпець. На ній були присутні учні 4 місцевих шкіл. Опісля у місцевому будинку культури показали презентацію про життя Олександра Пісецького. Гасять марку голова Зеленівської сільради Ольга Гембарівська і директори шкіл села Зелене і села Красне. Це роблять 2 штемпелями. Один клубний, його розробили до 150-річчя з дня народження Олександра Пісецького. Інший штемпель – звичайний поштовий, каже історик Сергій Ткачов. За його словами, марка, яку сьогодні погасили, це копія першої марки «Зунер», яку ввів Олександр Пісецький. Композицію конверта розробив сам Сергій Ткачов. На ньому зобразили церкву Святого Миколая села Зелене. Намалювала її тернопільська художниця Марічка Юрчак. На жаль, якісного зображення Олександра Пісецького не збереглося. Тож вирішили, як зробити пов'язку до місцевості, де жив Олександр Пісецький. Цієї церкви вже немає, її перенесли в Музей народної архітектури і побуту в Києві. На місці храму стоїть пам'ятний хрест. Всього таких конвертів виготовили 80 примірників, каже голова Зеленівської сільської ради Ольга Гембарівська. За її словами, один із них зберігатиметься в експозиції майбутньої виставки про видатних людей села Зелене. У нас тут має бути центр культури і дозвілля. Може, ми тут виділимо певну кімнату для наших виходців із села, які вносили свій внесок в історію України. І от такий конверт обов'язково буде на цій виставці. Участь у заході взяла Ольга Мороз. Жінка особисто знала Олександра Пісецького і пригадала, яким він був. Ну і коли він відомо казав, я хочу, щоб була прищуплена. Та був собі пораником, таки він нашу бабцю як заслабили, то він узив бабцю аж до Львова, до шпиталю. Не відмовляв нічого. Після погашення марки відбулася презентація особистої колекції марок та конвертів філателіста Юрія Заблоцького. За його словами, у ній понад 200 конвертів на тему незалежності України. Серед них – конверт від королеви Великої Британії. У 2014 році, коли ми були оборони Донецького аеропорту, зима, село Піски. Ми артилеристи, ми прикривали всі підходи до терміналів. Мені потрапив до рук, це також якісь волонтерські іноземні організації привезли теплі свідри з флісу. І я подивився, це є форма поштаря Великобританії.
І я написав до королеви Великобританії слова вдячності, що вона дуже добре дбає про своїх поштарів, що навіть їхні речі використовуються в такій гарячій точці, як схід моєї країни. І від неї також прийшли такі добрі слова. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Олександр Пісецький народився в селі Кутузів на Теребовлянщині у 1869 році. Був засновником профспілок українських поштарів на Галичині. В Тернополі створив школу телеграфістів. У 1918-19 роках він був державним секретарем пошти та телеграфу ЗУНР. У 1920 році переїхав до Зеленого Гусятинського району, де жила його сестра. Там і помер 20 травня 1948 року. Близько 70 проєктів допущено на громадський бюджет 2020 року у Тернополі. Їх сьогодні розглянув номінаційний комітет в Тернопільській міськраді. Цього року подали 91 проєкт – 46 великих і 45 малих. Громадський бюджет – це програма фінансування проєктів тернополян за кошти міськради, які спрямовані на покращення життя в місті. Це створення спортивних майданчиків, благоустрою, території та інші, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, цьогоріч Тернопільська міська рада виділила з бюджету на реалізацію цих проєктів 14 мільйонів гривень. Детальніше в сюжеті Богдана Буденчука. Проект «Ремонт дому ветерана» подав на громадський бюджет керівник ветеранської спілки добровольців в області Назар Сарабун. Це приміщення, в якому розпочали ремонт. Тут має бути дім ветерана. У ньому проводитимуть лекції та тренінги, діятиме тренажерний зал. За підрахунками Назара Сарабуна, на реалізацію проекту потрібно 566 тисяч гривень. За його проект проголосували усі 13 членів номінаційного комітету. Головна мета – це платформа для розвитку і співпраці власне ветеранських проєктів, ветеранів самих і тернополян також в тому числі. Так, це платформа спортивного характеру, навчального, презентаційного, коворкінгу. Іде власне такий елемент соціалізації ветеранів і елемент з платформи для взаємодії соціуму з ветеранами. Під час засідання номінаційного комітету було внесено правки до проекту Андрія Вербіцького «Баскетбольна країна» вартістю 1 мільйон 450 тисяч гривень. За цей проект проголосували всі члени номінаційного комітету. Облаштування баскетбольного майданчика повноцінного з таким гумовим покриттям в парку Топільща. Сьогодні дещо, вчора його відхилили, сьогодні вони вносили зміни в саму локацію об'єкта, тому що помилково так стало, що я вніс його на територію вже діючої ідеї США, а мав внести на територію там, через алею, там, де є гравійне таке поле, воно наразі занедбане, а є надія, що з допомогою там, громадського бюджету і ще там, певних ресурсів там постане повноцінний комплекс для розвитку баскетболу в місті Тернополі. Представниця номінаційного комітету громадського бюджету 2020 Марія Ішенко розповіла, за якими критеріями обирають проекти. Основні критерії до проєктів, що подаються на громадський бюджет, прописані у положенні. Проте основні, з якими ми керуємося під час затвердження проєктів чи ні, це перш за все некомерційний характер, тому що він не повинен приносити прибуток автору проєкту чи навіть самій міській раді. Друге, це відсутність фрагментарності, тобто не може бути один проєкт, частинка проєкту, який подається цього року, а наступного року інша частинка, або розбиття одного проєкту на великі і маленькі проєкти, тому що це одразу помітно, і ми радимо або об'єднати проекти, або відмовитися від певних з проектів, щоб не було фрагментарності. Також основний проект, це те, що основна вимога, це те, що проект повинен бути направлений на покращення інфраструктури громади. Речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич розповіла, як можна проголосувати за проект. Ці проекти, з якими можна буде, які допущені до голосування, з ними всіма можна ознайомитися на порталі Тернопіль.Budget.edm.ua. Тобто це є сайт, на цей сайт теж можна знайти через сайт міської ради, перейшовши через посилання. І на цьому порталі буде опис всіх проєктів. Голосування за проекти стартуватиме з 25 жовтня по 8 листопада. Відтак, мешканці з того самого числа зможуть голосувати як через портал
Тернопіль Баджет Едем Ін'юей. Також в ЦНАПі, через взявши з собою паспорт, можна буде прийти особисто на бланку проголосувати за той чи інший проект. Хочу нагадати, що кожен мешканець може проголосувати за один великий та один малий проект. Великий проект може бути максимум 1 450 000 гривень, а малий проект до 300 000 гривень. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Проекти на громадський бюджет можна подавати з 1 по 30 вересня. Громадський бюджет проводять в Тернополі з 2015 року. Торік на нього подавали 100 проектів, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. 110 картин написали художники під час всеукраїнського пленеру «Світ очима художників», який відбувся в Заліщицькому районі. Участь у ньому взяли 17 митців з Києва, Івано-Франківська, Кривого Рогу, Харкова, Бердянська. Вони впродовж 9 днів писали картини з Журинського водоспаду, Червоногородського замку, панорами села Хрещатик Чернівецької області і краєвиди села Добривляни, повідомив співорганізатор пленеру «Світ очима художників» Михайло Навольський. Андріан Бабюк – художник з Києва. Це 10-й пленер художника на Західній Україні. Я привіз з собою 8 полотен. Вже 6 я майже замалював. 5 замалював, одне розпочав. І в мене ще скільки там? 3 полотна. Ну, я маю замазати всі полотна. Олена Світлична теж приїхала з Києва на Тернопільщині вперше. Жінка розповіла, у якій техніці пише картини. Треба швидко працювати. Я пишу картини в традиційній та нетрадиційній техніці. Це така складна техніка, бо вона об'єднує скульптуру та живопис. І я люблю багато експериментувати. Ось моя картина, ще вона не дороблена, тому що картини ми будемо представляти на виставці. Мені сподобалось, перше, це гарна природа, друге, це гостинність, і це такий простір для натхнення кожної людини. Художниця Світлана Мазоніна за час пленеру написала 6 картин. Осінь тут чудова, краски колоритні, і ти з природою общаєшся, і це дуже круто. Співорганізатор пленеру Михайло Навольський розповів, чому проводили пленер у Заліщицькому районі. Чудова панорама розташована неподалік міста Заліщик. Також дуже в близькій доступності є Джуринський водоспад, багато печер, які є туристичною, можна сказати, перлиною. Це має бути популяризація туризму в Україні, популяризація наших околиць, району, що в нас можна відпочити не гірше, ніж за кордоном, що люди бачили, що в нас є теж багато чудових, прекрасних місць. Писали художники олією, акрилом та акварелью. Михайло Навольський повідомив, що через рік планують зробити пленерну виставку у Києві та видати каталог. Тарас Бурак, новини на Суспільному, Тернопільщина. Кореспонденти новин сьогодні поспілкувалися з сільським головою Нараєва Бережанського району. 11 жовтня цей чоловік врятував 76-річну односельчанку від пожежі. Рятівник розповів, як це було, каже, що жінку добре знає і живе неподалік її дому. Добрий день, заходьте. Це мій робочий кабінет Нараївської сільської ради, сільського голови, в якому я працюю 34 роки. Ми хочемо, щоб наші люди було жити краще, комфортніше і легше. Ця пожежа, яка сталася в нашому селі, ми ніколи не очікували, що таке станеться. І наш голова сільський, з яким він дуже хороша людина. Я з ним працюю багато років, і я знаю, що і всі тому не сумніваються, щоб інакше він би не поступив. Він з палаючого вогню витягнув ту людину. Євгену Здебському 54 роки. Він розповідає, у п'ятницю 11 жовтня після роботи поїхав додому. Тут моє подвір'я, тут я живу. Біля п'ятої в п'ятницю години вечора я приїхав сюди додому, вийшов з машини і пройшов на подвір'я.
Я прийшов сюди по своєму подвір'ю і подивився в ту сторону, ту хату, побачив, як з-під шиферу йдуть клубки диму. Я зрозумів, що хата горить. От бачите, отам така хата, з цегли обгорена, отам і було основне місце пожежі. Побачивши дим, який йшов від будинку, Євген Здебський разом з дружиною своїм автомобілем поїхав до місця пожежі, яке, каже чоловік, приблизно за 300 метрів від його дому. Прибіг сюди, побачив двері, звідси йшов дим з тої кімнати і горів вогонь. Я почав гримати в ці двері і почув, що там щось стогне. Я вхватив за того клямку і почав тягнути двері на себе. Від моїх рухів клямка виламалась, ручка дверна виламалась, і я вже тоді не мав чим її відкрити. Я взяв, запхав пальці отого за бляху і почав ту бляху віддирати. Ну, при моїх зусиллях мені вдалося віддерти ту бляху, і тоді я міг схопитися руками отутво. Я коли схопився руками отутво, дві половини двері мені відкрилося. Коли я виламав двері, я зайшов сюди, звідси зайшов дим повним ходом. Жінка лежала отутво, я ще її бачив, і я її взяв руками під паху, під рукою, і почав витягувати сюди. Більше про це дивіться о 20:30, зараз наш кореспондент готує цей матеріал. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск не пропустіть о 20:30. Також заходьте на нашу Facebook-сторінку і сайт UA Тернопіль. До зустрічі!